Наразі на теренах Закарпаття понад 2000 осіб шукають роботу. Для них доступно чимало вакансій у різних сферах діяльності та за різним рівнем заробітних плат. Слід зауважити, що на ринку праці спостерігається нестача робочої сили, особливо заробітничими професіями, такими як швачка, кухар, бармен, офіціант, складальник радіоелектронної апаратури, верстатник, деревообробник верстатів, водій автотранспортних засобів. Ускладнює підбір роботи і укомплектування даних вакансій значно низька заробітна плата за такими вакансіями. Середня заробітна плата по даним вакансіям склала 12 тисяч гривень, при мінімальній заробітній платі – 8 тисяч. На сьогодні у краї спостерігається дефіцит кадрів і на виробництвах, і у підприємствах, що займаються виготовленням товарів та особливо у сфері обслуговування. Якщо брати за видами економічної діяльності, то найбільше вакансій пропонують підприємства переробної промисловості – це 27%, 19% – торгівля, 11% – охорона здоров'я, 7% – транспортна галузь. Якщо брати в розрізі професій, то найбільше вакансій пропонується робітникам, кваліфікованим з інструментом. Це біля 20%. 19% – працівникам сфери торгівлі та послуг, 12% – робітникам з обслуговування і експлуатації устаткування, 12% – некваліфікованим працівникам, 11% – професіоналам, 11% – фахівцям. Для шукачів роботи доступні різноманітні пропозиції. Є можливість знайти заняття відповідно до освіти за бажанням перекваліфікуватися та отримати роботу з гідною оплатою. Проте дефіцит кадрів спостерігається з наступних причин. У нас є вакансії з високою заробітною платнею понад 20 тисяч. Для інженерів, бухгалтерів, економістів, менеджерів, IT-фахівців, водіїв автотранспортних засобів категорії «Є». Наші показники показують загальний тренд на ринку праці. Ми маємо зростання попиту робочої сили з боку роботодавця. Ну, в зв'язку з мобілізацією і міграційними процесами, які негативно впливають на ринок праці. Хоча вакансій на ринку праці чимало, знайти підходящу роботу важко, розповідають закарпатці. В Україні, мабуть, зараз не знаю. Наприклад, якщо в Закарпатті, та тут багато внутрішньо переселених осіб, і тепер вони не потребують цього таких спеціальностей. А за кордоном я не знаю. Напевно, за кордоном простіше знайти роботу. Ну зараз, напевно, будівництво. Ну, лікарі завжди вони були. Ну, потреба в них була, і економісти, і маркетологи. Ми тепер якраз глядали роботу. Треба на заправках. Треба робочих, треба працівників, треба. Люди всі поїжджали за кордон, робочих рук не вистачає. На полях я тепер хожу, ягоди збираю, там треба багато працівників. Проте, як зазначають працівники центру зайнятості, раніше на працевлаштування був конкурс. Адже на одну посаду претендувало по 2-3 людини. Наразі на одну людину припадає по 3, а то й 4 вакансії. Тому у центрі зайнятості готові допомогти всім шукачам роботи, що прагнуть знайти свою справу.